За ці 4 дні, як тільки пішов репортаж по телебаченню, да, про відкриття, дуже приємно, що зразу відгукнулись. Наші люди відгукнулись зразу. Десь 30% вже продали. І знаєте, що важлива така риса, що ніхто, хто купував, ніхто з них не брав здачі. Ну, наприклад, 180 коштує якась річ, 200 гривень, 300, візьміть 300. Просто прийшли як на благодійність, розумієте? Не йшла мова про ту саму ціну, за яку ми продавали роботи. Ні. Сьогодні основний благодійний розпродаж, да, ми будемо працювати до 7-ї години, щоб могли люди прийти ще після роботи і придбати щось. А потім, що залишиться, ми вирішили, буквально тільки що вирішили ще залишити, тому що знов підуть репортажі, да, люди побачать, ще залишити на вихідні так само. І в понеділок, ну, о котрій годині ми не знаємо, ми обов'язково запросимо родичів чи жінок цих воїнів, да, і віддамо їм гроші. Це Котов Олександр, 75-го року народження, і Гриньов Олексій, 79-го року народження. Це наші хлопці, які отримали дуже великі, серйозні поранення, і їм потрібні, конче потрібні кожного дня дуже великі гроші на їх здоров'я. Я звертаюся до всіх, хто бачить цей сюжет, цей репортаж. Приходьте, будь ласка, в нашу галерею Чернівці, галерея «Світарт Знання», вулиця Штейнберга, 23. І, будь ласка, допоможіть нашим хлопцям. Це, ну, неймовірна річ. Ну, я думаю, що у нас такий народ добрий і такий правильний, да, що я думаю, що ви прийдете всі, і ми 100% продамо і допоможемо нашим хлопцям.